Вітаю вас! 16 вересня на календарі. Про найважливіші новини сьогодні розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску суботи. Прикордонний патруль – спільне патрулювання українців та румунів. Ремонт даху, благоустрій навчальних закладів на Тячівщині. Туристична Свалявщина – розвиток санаторно-курортної галузі. Карпати-фест – міжнародний фестиваль у замку Паланок. Традиційна спартакіада – як чиновники Хущини у спорті силами мірялися. Уряд виніс проект бюджету 2018 на розгляд Ради. Про це свідчать дані його реєстрації на сайті парламенту. Це перший бюджет країни, який перебільшить цифру у 1 трильйон. За словами прем'єра, фактичний ріст бюджету за рахунок зростання національної економіки становитиме 15%. Мінімальна заробітна плата зросте на 16% до 3723 гривень. На соціальні видатки у проєкті бюджету заплановано 122 мільярди гривень, із них 55 мільярдів на субсидії, 57 мільярдів на пільги малозабезпеченим сім'ям, а 2 мільярди 700 мільйонів на закупівлю для домогосподарств твердого палива. Видатки на оборону уряд планує також збільшити до 5% ВВП, що становить 164 мільярди гривень. На дороги у 2018 році планується виділити 44 мільярди гривень. Щомісяця середньостатистична закарпатська сім'я витрачає на харчі понад 5 тисяч гривень. Більше половини своїх доходів, а це 51%, у першому кварталі цього року краяни витрачали на продукти харчування. Найбільше коштів витрачали на м'ясо – 887 гривень, на хліб, макаронні вироби, борошно та крупи – 775 гривень, овочі – 695, молоко, сир та яйця – 580, на цукор та солодощі – 430 гривень, олію, сало, масло – 367 гривень. У порівнянні із минулим роком зросло споживання хліба, картоплі, овочів та баштанних. Залишилося без змін споживання риби та фруктів. Зменшилося споживання олії та інших рослинних жирів, молока, м'яса, яєць та цукру. Понад 23 мільйони гривень збитків зазнало закарпатське підприємство через спалах африканської чуми свиней. На сьогодні зафіксовано 124 спалахи вірусу АЧС по всій Україні, з яких 8 на Закарпатті. Лише на ТОВ «Апекатис Захід», що у селищі Вилок, спалено понад 4,5 тисяч голів. Завдані збитки склали 23 мільйони 218 тисяч гривень. Вірус зберігає свою активність при заморожуванні навіть на 10 років і гине лише при термообробці. Тому важливо якомога швидше констатувати симптоми і ізолювати таких тварин. Ділянку кордону у межах Закарпатської області охоронятимуть спільні патрулі прикордонної служби обох країн – України та Румунії. Така ініціатива запроваджена у рамках угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Румунії про спільне патрулювання українсько-румунського державного кордону. Наскільки ефективними є такі патрулі та як все відбувається, дізнались наші журналісти. Інститут спільного патрулювання державного кордону вже не перший рік діє в Державній прикордонній службі. На ділянці Мукачівського прикордонного загону вже протягом 3 років ведеться спільне патрулювання з угорською стороною. Цього року вперше таке патрулювання проводиться із румунськими прикордонниками. По-перше, налагодження взаємодії, покращення взаємодії з суміжною стороною, з прикордонної охорони суміжної сторони. Також протидія незаконній діяльності на державному кордоні – це як нелегальна міграція, протидія контрабандній діяльності. Перевірка місцевості на території відповідальності тієї чи іншої держави. Заходи із підготовки спільного патрулювання були розпочаті ще на початку літа 2017 року. Власне, тоді і узгодили всі деталі, графіки та пункти патрулювання. Було здійснено зустрічі на рівні керівників прикордонних органів, обмін документами, які регламентують діяльність правоохоронних органів. Відповідно, ми дали румунам свої документи, румуни нам. Було вивчення цих документів експертами сторін для підготовки їх для спільних дій на ділянках відповідальності прикордонних підрозділів. Спільне патрулювання дає можливість більш ефективно протидіяти протиправній діяльності на кордоні. До того ж, збільшується оперативність під час затримання осіб, які намагаються нелегально перетнути кордон.
Таке патрулювання запроваджено у нас вже з 2014 року, а українсько-румунська ділянка кордону спільне патрулювання впроваджено тільки з вересня цього року. Як нам пояснюють, таке патрулювання – ще один крок до ЄС. Це європейська практика ось такого спільного патрулювання кордонів, під час яких здійснюється, звичайно, обмін досвідом, тобто, і, можливо, деякі моменти, які застосовуються нашими європейськими колегами, будуть впроваджені і в охорону кордону нашою службою, і те ж саме, можливо, щось корисне наші європейські партнери візьмуть для себе. Перед початком патрулювання представники України та Румунії зустрілися на кордоні. Спілкувалися рідними мовами, адже зустріч проводилася із супроводом перекладача. Країна, яка приймає на своєму боці прикордонника з іншої держави, вони надають перекладача задля того, щоб вчасно реагувати на ті чи інші ситуації, які виникають. Тобто проблеми з мовним бар'єром немає. Загальна протяжність ділянки, яку буде здійснювати спільний прикордонний патруль, складає близько 8 кілометрів. Патрулювання цього дня тривало з 10 ранку до 15:00. На цей час прикордонники обох сторін були забезпечені спеціальними засобами для безпеки. Щоправда, для представників України та Румунії їх перелік був різним. Сторона, на якій відбувається патрулювання, відповідно, озброюється зброєю, екіпіровується спеціальними засобами, засобами зв'язку. Сторона, яка прибуває до нас на спільне патрулювання, тобто представник прикордонної поліції Республіки Румунія, забезпечується своїми відомчими засобами зв'язку для того, щоб в разі виникнення обстановки. Таке спільне патрулювання може проводитися раз у тиждень чи місяць. Все залежить від ситуації, яку спостерігають на різних ділянках прикордонної смуги. Прикордонники сподіваються, ці заходи допоможуть уберегти кордон від нелегалів та контрабанди. Для сіл Баранинської громади створили виборчу комісію. Ужгородська районна виборча комісія на своєму засіданні створила Баранинську сільську виборчу комісію та визначила її керівників. Сьогодні ж члени комісії склали присягу та приступили до роботи. Нагадаємо, на Закарпатті 29 жовтня відбудуться перші вибори лише до однієї новоствореної об'єднаної територіальної громади – Баранинської ОТГ. В ній об'єднуються села Баранинської, Великолазівської, Холмецької та Яроцької сільрад. У цілому ж в Україні в кінці жовтня нову місцеву владу оберуть жителі 201 новоствореної громади. А далі про успіхи та плани на майбутнє вже створеної громади минулоріч. Розвиток санаторно-курортної галузі на Свалявщині у пріоритеті. Сприяють цьому природні ландшафти, водойми, лісистість місцевості, мінеральні цілющі джерела та мережа об'єктів інфраструктури. Так, лише на території Полянської об'єднаної територіальної громади майже 40 санаторно-оздоровчих закладів. Один із них відвідали наші журналісти. Що тут пропонують відвідувачам краю, розкаже Ірина Ковальчук. Мальовнича природа, чисте повітря, водойми, мінеральні джерела, мережа туристично-рекреаційних об'єктів. Свалявщина має все, аби привабити і оздоровити відвідувачів краю. Так, лише на території Полянської громади 39 санаторно-курортних закладів. Порадили добрі, поради зробили нам, які нам процедури зробити по даному захворюванню. Мені сподобався дуже лікар сподобався. Люди з різних куточків України, в основному з великих міст – Києва, Харкова, Одеси, Дніпра – приїздять, аби відпочити та покращити здоров'я. Крім соляної кімнати, мінеральної води, яку можна не тільки пити, а й приймати ванни, відвідувачам пропонують послуги діагностики, оздоровлення та лікування. Крім цього, ми розвиваємо і лікування і профілактику захворювань опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, неврологічного профілю, а також органів дихання. Велика увага приділяється сімейному відпочинку. Арт, фітнес-терапія як для дітей, так і дорослих. Наш комплекс може розмістити одночасно 120 чоловік. Ми невеличкі, нас всього 40 номерів. Аби витримати конкуренцію, намагаються брати якістю надання послуг. Розвиток санаторно-курортних об'єктів підтримує місцева влада. Адже саме ці заклади забезпечують левову частку надходжень у бюджет громади. На території Поляни в основному розташовані великі санаторно-курортні комплекси. Загальна кількість
1290 номерів на 3380 ліжкомісць. Є ще окремо частина приватних садиб, які також приймають відпочиваючих і дають невеличку частину, але дають доходи у сільський бюджет. У стратегічному плані розвитку Полянської громади, який тільки розробляється, адже ОТГ не має і року, пріоритетним напрямом однозначно буде туристично-рекреаційна та санаторна галузь. Синоптики розповіли, коли чекати перших приморозків. Погода у жовтні буде мінливою. У другій половині місяця нас чекають постійні перепади температури повітря, а до кінця жовтня – різке похолодання і приморозки. Про це повідомляє сайт «Метеопрок». Місяць буде дощовим, локально випаде мокрий сніг. У горах вже на початку місяця можливі приморозки. Середня місячна температура повітря в Україні у жовтні не перевищуватиме 7-10 градусів тепла. Кількість опадів становитиме у західних областях та на Закарпатті від 43 до 56 міліметрів. Після 6 жовтня похолодніше, середньодобова температура опуститься приблизно до плюс 9, а денна до плюс 12 градусів. 15 числа очікуються перші приморозки. Дощів у Біловарському ДНЗ, що на Тячівщині, вже боятися не будуть. Чимало проблем у навчальному закладі було під час негоди, адже покрівля місцями протікала. Все ж, незабаром тут розпочнуть поточний ремонт даху загальною вартістю 192 тисячі гривень. Більше про умови навчання та виховання дітей у наступному сюжеті. Біловарський місцевий дошкільний навчальний заклад відвідує 43 дітей. Працюють дві групи – одна група молодша та одна старша. Керівництво садка запевняє, намагаються забезпечувати максимально комфортні умови для діток. Зараз літом робився косметичний ремонт, зроблено побілка, покраска. Також дуже бажано, щоб зробилася капітальний ремонт даху. Це у нас така проблема. Неремонтований дах наразі найбільше турбує як сільського голову, керівництво садка, так і батьків. Але про цю проблему вже незабаром забудуть. Адже кошти для ремонту знайшлися. Голова села каже, допоміг народний депутат України Василь Петьовка. З часу будівництва такий ремонт не відбувався. Наразі за сприянням Василя Васильовича Петьовки, як я вже нагадувала, нам виділено коштів з державного бюджету, частина з місцевого бюджету в сумі на 198 тисяч. І якраз через декілька днів ми приступаємо до поточного ремонту покрівлі даху на дошкільному навчальному закладі. Інших проблем, кажуть, наразі немає. Майнове забезпечення, інвертар, іграшки, санвузли, харчування – все на належному рівні. Харчування, в нас в основному три рази харчування. У нас на день 15 гривень, 50% батьки платять, 50% платить держава. В основному дітям видається м'ясо теляче, м'ясо куряче, творог, сметана, основні продукти в нас є. Тож вже найближчими днями має розпочатися ремонт покрівлі. І Біловарський ДНЗ буде готовий до осінніх опадів, які раніше неабияк доставляли клопоту. Сьогодні Закарпатський обласний ліцей-інтернат із посиленою фізичною підготовкою святкує своє 18-річчя. Розпочати новий навчальний рік молоді ліцеїсти роблять перші кроки на шляху отримання почесного звання офіцера. Яким був перший навчальний день у стінах Мукачівського ліцею – далі у сюжеті. Сьогодні розпочався новий навчальний рік у Закарпатському обласному ліцеї-інтернаті з посиленою фізичною підготовкою. Щирі та емоційні промови наставників, батьківські сльози радості та благословення від церковних служителів – усе це можна спостерігати на урочистій лінійці. Вітаю ліцеїстів, офіцерів, педагогічний склад, працівників ліцею стає знаменною датою. Бажаю всім міцного здоров'я, добробуту та успіхів всіх починаннях. А першокурсникам, які роблять рішучі кроки на шляху до військової служби, результативного навчання, дисципліни та наполегливості. Пам'ятайте, ви – майбутнє нашої батьківщини та надійне поповнення Збройних сил. Кожний випускник нашого ліцею – гідний громадянин держави Україна. Будьте дисципліновані, овладівайте воєнним ділом,
Слава нашій Україні! Начальник ліцею висловив свою думку стосовно навчання. Каже, тут виховують справжніх чоловіків – захисників вітчизни. В цей день, як ви бачили, ліцеїсти отримують перші погони ліцеїста, перший курс, отримують профільний звод, отримують берети і шеврони. Ці ребята, от, на удивлені, зараз приходять досить підготовлені, патріотично налаштовані, бажають навчатися в ліцеї. За традицією, в урочистій обстановці першокурсникам вручили перші погони. А в мене першокурсники в повному складі склали урочисту присягу в оточенні своїх близьких, офіцерів-вихователів та гостей. Я клянусь своїм ставленням до навчання, багатовікових традицій українського воїнства, благою до старших, бути прикладом для школярів України. Клянусь! Вітання прозвучали і від церковнослужителів, які побажали всім ліцеїстам та їх наставникам вдалого навчального року сил та наснаги. Незалежно від років всі учні і слухачі стають доросліші. Позаду залишаються роки великої роботи і досвіду добра і наполегливості. Попереду кропітка робота і стремління до досконалення та поширення служіння іншим. За минулий рік у нас було 87 випускників до вищих військових навчальних закладів і закладів силових структур вступило 39 вихованців. Десь п'ятеро пішли працювати, решта вступили до цивільних навчальних закладів. Один пішов на контрактну службу в Державну прикордонну службу з перспективою на вступ в Національну академію Державної прикордонної служби в наступному році. В цей день прозвучало багато привітань та настанов для учнів Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою фізичною підготовкою. Тут, кажуть, не забувають про патріотичне та моральне виховання молодого покоління, що є запорукою становлення свідомої європейської нації. Небачені врожаї. Цьогорічний грибний сезон тішить прихильників тихого полювання. У соцмережі Facebook Закарпатка поділилася світлинами грибного врожаю. Жінці вдалося назбирати щонайменше 14 кошиків грибів. Каже, увесь цей улов із Перечинщини. На Закарпатті розпочався сезон збору винограду. Господарства області збирають зараз більше 7 сортів – черсигі, фюзели, шкабарне, леанка, делевар, іршеї, олівер, трамінер. Це невеликий перелік сортів винограду, що вже достигають на лозах. Цьогоріч рентабельність вирощування винограду в Україні сягає 74%. А водночас у позаминулому 2015 році середній показник рівня рентабельності вирощування винограду в області становив 100%. Загрозою цьогорічного урожаю є поширення небезпечної хвороби оїдіум. Замок Паланок перетворився на ремісниче містечко із танцями та музикою. У Мукачівському історичному музеї «Замок Паланок» відбувся етнофестиваль «Карпати Фест». Тут презентували культурну спадщину прикордонних регіонів, об'єднавши танцювальні, співочі, театральні колективи, а також митців та ремісників із України, Польщі та Білорусі. На святі побувала наша знімальна група, тож як все було, дивіться у сюжеті. «Карпати Фест» – масштабний міжнародний фестиваль, присвячений Дню європейської співпраці. Об'єднує він людей різних національностей. Прекрасна нагода для того, щоб зустрілися культури трьох народів і взагалі зустрілися представники трьох народів, щоб вони могли показати свої найкращі культурні надбання, щоб могли похвалитися цими надбаннями. У рамках програми «Польща, Білорусь, Україна 2014-2020» передбачений не лише обмін традиціями між регіонами, а й реставрація об'єктів культурної та історичної спадщини. Першочерговим постає питання реставрації замків. Наші замки сьогодні, на жаль, вони не знаходяться в тому стані, якому би хотілося показати їх туристові. Департаментом не так давно розпочато співпрацю з проєктом «Знайдено в Україні 12 вартових». Надзвичайно цікавий проєкт, який буде займатися відновленням замків. А туристичний потік знизився в два рази до України.
Але більше на це вплинуло, звичайно, ті події, які переживає наша країна. Моє завдання сьогодні – відновити туристичний потік. Ми всі, і Польща, і Україна, вболіваємо за соціально-економічний розвиток цих регіонів, за вдосконалення, покращення інфраструктури, яка є в цих регіонах. Стартував фестиваль виступом духового оркестру «Львівські фанфари». Це перший приїзд. Наш оркестр ще не мав нагоди виступати в Закарпатській області, зокрема в Мукачево, його прекрасному замку. Оркестр «Львівські фанфари» і «Мажоретки Феєрія» є учасниками багатьох концертів. Для статистики, тільки в цьому році це наш 59-й сьогодні виступ в цьому році. Розважали гостей із різних куточків країни та за кордону – фольк-рок гурти, рокаш, на добрий день, танцювальні колективи. Також відвідувачі залюбки брали участь у різних майстер-класах. Учасники фесту, які вперше побували у нашому краї, не оминають нагоди поділитися своїми враженнями. Що подобається, ціла Україна прекрасна, і я дуже щаслива, що я тут приїхала. Кожного року приїжджаю і надіюся далі приїжджати, бо тут дуже гарно є. Музика хороша, тут старина музика, яку можна послухати, де вже давно такої не чує. Дуже важливо, щоб всі народи українці, які живуть там і в Польщі, і в інших країнах, щоб приїжджали сюди на фестиваль і обмінювалися опитом, спілкувалися між собою. Майже в унісон гості свята кажуть, фестиваль був насиченим та яскравим. А організатори вважають співпрацю плідною та сподіваються, що вже найближчим часом будуть втілені в життя національні та регіональні стратегії соціально-економічного розвитку у рамках діючої програми. У Вишкові на Хущині відбулася спартакіада за участі депутатів усіх рівнів, виконавчих комітетів сільських та селищної рад, їх голів, посадових осіб, органів місцевого самоврядування та працівників Хустської РДА. Захід не проводили кілька років, однак наразі керівництво району вирішило традицію продовжити. На спортивному чиновницькому заході побувала і наша знімальна група, тож далі про це докладніше. У справжнє свято спорту та здоров'я перетворилася цьогорічна спартакіада державних службовців та працівників органів місцевого самоврядування. Захід щороку виявляє нові спортивні досягнення його учасників, закоханість у спорт та потребу вести здоровий спосіб життя, не дивлячись на сферу діяльності та посаду і не тільки. Ми, коли працювали в органах місцевого самоврядування, як ви був голова ради, це в нас вже була традиція. Дуже добре, що голова ради, голова адміністрації, сільський, селищний голова підтримують традиції, але це, крім того, що це традиції, мало би стати традицією, це є і спілкування. Спілкування різних громад, Хустського району між собою, органів місцевого самоврядування, бюджетної сфери. Це хороша нагода поспілкуватися, зміцнити товариські стосунки, знайти в невимушеній обстановці відповіді на ті питання, що дозволять в подальшому вирішити існуючі проблеми. Спорт об'єднує. Сьогодні у мене роль голкіпера, скажімо так, захищаю ворота адміністрації спільно із районною радою. Виникла ідея зорганізувати такий захід, щоб все ж таки дати можливість трошки відключитися від тих злободенних справ і постійної метушні, яку маємо щоденно на роботі, від тих емоційних навантажень. Бо, як я вже зазначав, народна прикарська говорить, що для того, щоб розгрузити мозок, треба зайнятися спортом. На теренах Вишківського стадіону ми зібралися 25 сільських рад із своїми командами і одне селище, а також спільна команда районної ради і районної адміністрації для того, щоб показати, що спорт на території Закарпаття і на території Хустського району тим паче, він процвітає. Буду брати участь у легкій атлетиці, у бігові на 100 метрів. Зважаючи на мій вік і сердечне биття, я думаю, що результат буде не самим поганим. Голова районної ради біг 100 метрівку разом з Рокосівським сільським головою. Обоє показали чудовий результат і обоє в хорошій фізичній формі. Голова райдержадміністрації грав у футбол, зокрема захищав ворота своєї команди. От Стеблівський сільський голова брав участь у двох видах спорту, грав і у волейбол. Поза як у шкільні роки виступав на змаганнях за сільську команду і в дартс, проявляючи свої навички, наблизив команду до перемоги. Дати примір нашим дітям, нашим всім жителям села, щоб було
спортивний і здоровий образ життя, і потрібно тільки їм усім показувати, що дійсно є такі змагання, такі ігри, і, як каже наша команда Вишкова Стеблівка, Велятина, надіємося на перемогу. Відбулася спартакіада за участі депутатів усіх рівнів, виконавчих комітетів, сільських та селищних рад, їх голів, посадових осіб, органів місцевого самоврядування та працівників Хуської РДА. В програмі змагань легка атлетика серед чоловіків та жінок, шашки, шахи, настільний теніс, міні-футбол, волейбол, дартс та гирі. Спартакіада відбулася, і я радий вітати учасників сьогоднішньої спартакіади на нашій Вишківській землі, на нашому спорткомплексі. Ви бачите, що спорткомплекс доглянутий, можливо, не в ідеальному стані, бо нам у спадок залишилася ця інфраструктура, і ми зараз багато працюємо над відновленням її. Цікавим є той факт, що переможці на змаганнях були, а от переможених не було. Перших, звісно, після нагородили грамотами, кубками та медалями, усіх учасників частували традиційним закарпатським бокричем. В обласному центрі стартував Європейський тиждень мобільності. Ужгород – серед кількох тисяч міст у різних країнах світу, які також сьогодні приєдналися до акції. Від сьогодні і протягом наступного тижня тут проходитиме багато заходів у рамках Європейського тижня мобільності. Різноманітні акції, конкурси, велозаїзди, у кількох школах проведуть велогодини. Ужгородцям пропонують у вівторок, 19 вересня, провести один день без авто, проїхати на роботу велосипедом. Проведуть і один день без авто 22 вересня із 10 до 17.00, а вулиця Льва Толстого буде закрита для автомобільного руху. У Мукачеві щорічним турніром вшанували пам'ять Михайла Данканича, колишнього директора ПТУ номер 31. Проводять його вже 26-й раз поспіль. На стадіоні «Локомотив» зібралися учні навчальних закладів міста, аби позмагатися за першість. Більше про футбольні настрої та запеклу гру у наступному сюжеті. На Мукачівському стадіоні «Локомотив» відбувся традиційний пам'ятний футбольний турнір імені Михайла Данканича. Організатор турніру – ДПТНЗ «Мукачівський професійний аграрний ліцей». У різні роки по-різному приймає участь команд. Сьогодні буде 6, а були роки, коли було 15, 17, 20. Це виявлення кращих футболістів і виявлення переможця Кубку Михайла Данканича. Я повинен сказати, що ми завжди приділяли велику увагу фізичному вихованню наших учнів. Училище свідчим цього може бути досягнуті результати наших випускників. У змаганнях взяли участь 6 команд з навчальних закладів міста. Гра була запеклою, готувались до турніру серйозно та давно. Кожна з команд доклала чимало сил та зусиль, щоб перемогти суперника та показати кращий результат. Ми знаємо, що наші студенти, які навчаються в нашому коледжі, вони тренуються в своїх командах, у місці проживання. Тому ми сподіваємося, що в цьому році ми також покажемо непоганий результат, адже в минулому році ми були переможцями цього турніру. Тому я оцінюю цей турнір дуже, дуже позитивно. Це дає змогу нашим студентам не лише навчатись, але й проявити свої кращі фізичні та спортивні вміння. Традиція проводити цей футбольний турнір започаткована Михайлом Данканичем, пам'ять про якого дорога кожному учневі і працівникові ліцею. Часу було, що 2 тижні, то дуже мало для юноші, то тим не менше. Ну, готові. 2 коледжі, воєнний ліцей і 3 училища. Багато студентів, які колись навчались в цьому ліцеї, досягли значних звершень та серйозних результатів в спорті. Теперішнє керівництво впевнене, що і ці учні досягнуть найгірших результатів. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «7 днів» ви дізнаєтеся про наступне. Нарешті поїхали. Довгоочікуваний громадський транспорт. Море по коліна. П'яному поліція не указ. Блокада смітників. Люди проти. Однак що робити? На цьому ставимо крапку. Всім бажаю вдалих вихідних та хороших новин. Ці та інші вісті дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!